Щойно пробігли 4 кілометри вулицями Ужгорода і знову готові долати таку саму відстань. Ми вже зробили розминочку. Це медитація, відпочинок. І розслаблення, м'язи, і відчуття себе. Ти такий літаєш. Бігтимуть центральними вулицями міста разом з іншими ужгородцями, які теж долучились до благодійного забору «Сакура Ран» в Ужгороді. Організовуємо забіг вулицями, де цвітуть сакури. Ви бачите, що сакури вже відцвітають, вже залишки, але все одно можна милуватися цвітом. Забіг відбувається на підтримку наших Збройних сил України. Всі повністю донати, які учасники задонатять, в скриньки, так само, як і з онлайн-реєстрації, так і тут. При реєстрації на площі Поштовій вони підуть на підтримку наших військовослужбовців і наших захисників. Спочатку спортсмени розігрілися. І стартували. Бігунів майже 200, долали 2 дистанції – 4 та 2 кілометри. Участь у марафоні брали за донат. Спорт – це здоров'я, особливо, якщо такі заходи відбуваються в підтримку Збройних сил України, то це взагалі. На сьогодні підтримка здорового способу життя, і, зокрема, серед молодих людей є просто надважливою. Тут важливо участь, а на фронті, звісно, що перемога. Ужгородцям вдалося не тільки оздоровитись, а й назбирати майже 60 тисяч гривень для воїнів ЗСУ. Містяни переконані, спільними зусиллями зможуть здолати ворога. В першу чергу ми їм дякуємо за те, що у нас є можливість бігати зараз, і у нас, можна сказати, ще досить спокійно. Ну і це, звісно, завдяки їм. Слава Україні! Героям слава!